полягали в тому, що необхідно було припоркати українське селянство як складову частину української нації. Це комуністичне керівництво, вони боялися України, вони боялися, що вона може стати незалежною, і їм потрібно було, щоб це була маса рабів. Історики порахували за демографічними втратами, що за 7 місяців Голодомору було вбито голодом понад 360 тисяч чоловік. Якщо ми порахуємо, що за 2 роки нацистської окупації України під час Другої світової війни загинуло, тобто було вбито 127 тисяч чоловік. Уявіть собі, за 4 роки Другої світової війни вбито стільки ж, скільки за 7 місяців мирного часу. От. І тому ми порахували, що якщо брати все населення підрадянської України в складі Радянського Союзу, плюс населення Кубані, це понад 24 тисячі мільйона чоловік. І подивитися, що порахували найменшу цифру, яку дають, це абсолютно точно, але вона неправдива, бо, скажімо, ми не знаємо, скільки більше, але ми знаємо, що 3 мільйона 931 тисяча загинуло, це ми точно знаємо. Ми знаємо, що це не всі жертви, ми не можемо сказати, наскільки більше. То виявляється, що Україна за 7 місяців втратила понад 16% населення. Тобто це жахлива катастрофа. Було з'їдено абсолютно все, що повзало, що літало, що квакало, що крякало, абсолютно все. Я вже не кажу про канібалізм, це вже останній край, коли психіка людини руйнувалася під тиском оцих всіх негараздів. Обливання селян, які не давали хліба чи опиралися цьому холодною водою в морозний час. Це було. Групове зґвалтування жінок активістами, комуністами, таке все це було. Попередній год дощі йшли писканці. Я кажу, урожай не вродився всім. А що осталось, так забрали останній хліб, і картошку, все забирали. Люди ховали там в якомусь горщеняті чи в чомусь у пічі, то каже, знаходили і забирали і теє.